Президент разом з дружиною вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Свій день президентське подружжя розпочало з молитви пам'яті за тих, хто загинув за європейське майбутнє України. Після цього президент відправився з робочою поїздкою на Житомирщину. Сьогодні Україна відзначає 5-ту річницю початку Революції Гідності, Євромайдану, мирного протесту за наше європейське майбутнє. Гідність та свобода. Для українців це не просто слова. Для нашого народу це сенс життя протягом усіх віків. Це боротьба за свою землю, за самостійність, за незалежність. Революція Гідності стала логічним продовженням споконвічного прагнення до омріяної свободи волелюбного народу, який ніколи не мирився з тиранією та диктатурою. Історія України з її запеклою боротьбою проти зла за свободу, гідність і державну незалежність закарбувала на своїх скрижалях цілу когорту героїчних постатей.